вас, шановні друзі, на телеканалі «Київ». Ми вже в такому інформаційно-аналітичному форматі розпочинаємо наш марафон «Інаугурація президента 2019». Мене звати Сергій Дойко, радий вас усіх бачити. Традиційно, нагадаю, це прямий ефір 223-09-71. Якщо раптом у вас будуть певні тези, запитання, точки зору, ми тут абсолютно відкриті. Я чекаю на вашу активну участь у нашій розмові. Говоримо про інаугурацію президента України Володимира Зеленського. І, власне, будемо говорити не те, що навіть є, а як ситуація буде розгортатися далі. Ось що найцікавіше. Я із задоволенням представляю наших гостей. Ігор Гарбарук, економіст, голова громадської організації «Національний інтерес України». Пане Ігоре, доброго ранку, бо я звик вечора. Доброго ранку, дякую, що завітали. І Андрій Вігрінський, політичний експерт, експерт з міжнародних питань. Пане Андріє, доброго ранку. Доброго ранку. Отже, шановні друзі, активно долучайтеся до нашої бесіди. Я сподіваюся, буде цікаво, тому що я так стартую цей марафон, а далі вже мої колеги впродовж дня і вже закінчуючи передачею «На часі», це 22 година 25 хвилин, власне, на цю тему і будемо, і колеги, і я будемо говорити впродовж нашого сьогоднішнього марафону. Шановні, неочікуване запитання, я все прекрасно розумію. І ще би півроку тому, можливо, ви б могли б собі уявити, що ми будемо говорити ось буквально там через кілька годин, да, президент України Володимир Зеленський. Пане Ігорю? Ні. Пан Андрію? Півроку тому так. Півроку тому так. Але півроку. Ага, але якщо півроку, 9 місяців, то вже сумніво. Петро Порошенко, поки чинний президент України, звернувся вчора до українців вже з останнім своїм меседжем, зверненням. Ну і така пролунала якби думка, що я йду, але не прощаюсь. Що це означає, пане Ігорю? Це означає те, що пан Порошенко хоче залишитись у владі, пан Порошенко хоче залишитись в політикумі, і пан Порошенко абсолютно серйозно готується на осінь, на парламентські вибори. Чи вдасться в нього, це інше питання, але бажання в нього таке є. Тому що насправді для нього достатньо в великій степені це, скажімо, його певний захист від тих можливих наслідків тої діяльності, яку він проводив 5 років поспіль. Пан Андрій, коли зараз ще більш якби гучно, да, лунає з різних ефірів і взагалі в коментарях різних аналітиків, що, мовляв, профукала влада ці 5 років. Так, щоб сказати, що профукала на 100%, то не можна, звичайно. Але якщо профукала, то в чому, на вашу думку? Ми маємо безліз, купа питань. Томос, я взагалі мовчу, там ще більше питань останнім часом виникло. Армія, ну, тут давайте відверто скажемо, не лише влади заслуга, да? І так, якщо пробити, як кажуть, да, тут влада добре, да, але ну, тут і від народу залежало немало. В чому профукала? В чому були найголовніші недопрацювання, якщо хочете, я так дипломатично? Прошу, будь ласка. Бачите, я вдогонку я не хочу людині чогось поганого бажати чи говорити, але історія, як на мене, полягає в тому, що був до певної міри пропущений момент. Угу. Момент високої степені довіри громадян у 2014 році, момент налаштування громадян на те, що просто не буде якийсь mm-hmm. певний період часу, так. Але це принесе щось хороше в економічному сенсі, mm-hmm. в устрій життя, в соціальному сенсі, соціального забезпечення, пенсійного забезпечення, будь-якому випадку економічних відносин, зростання ВВП і так далі. Так далі. Тобто, що держава перестане бути годівницею для тих, хто розглядає її як бізнес, для тих, хто розглядає владу як бізнес. Mm-hmm. Да, ті речі, які ви перечислили, це символічні речі. Так. Томос, будь-якому випадку, безвіз. Але ці речі, які абсолютно відірвані від соціально-економічного життя. І от коли ми говорили з вами вже під час виборчої кампанії, ми на що звертали увагу? Ми звертали увагу на міграцію трудову, ми звертали увагу на корупцію. Да, спроби були зроблені. Але з часом, от знову ж таки, вперед останніх 2 роки повноважень президента і діючого парламенту, так, ми з вами говорили про те, що ці кроки теж до певної міри були формальні. Структури створені, але вони не працюють так, як повинні були працювати. Перетворення, які ми говоримо про армію, вони до певної міри були, тому що дійсно наші військовослужбовці захищають територіальні межі України. Це факт, за що їм честь і хвала. Але з іншої сторони, ті, хто визначають їх долю, і ті, хто повинні думати не про мародерство, а думати про забезпечення військовослужбовців і потужність армії, тим не менше, особливо носом не крутили в питаннях, які стосуються заробляння не зовсім чесно на армії. І тому оці всі речі, коли високий кредит довіри, неймовірні спічі, такі надихаючі, патріотичні, і таке лицемірство, яке потім відображається в журналістських розслідуваннях, да, ми не можемо говорити, що це опоненти політичні замовляли і клеїли наклепи. Це інформація, яка надходила до нас від
від суб'єктів, яким люди довіряють більше. Пане Ігорю, об'єктивно, подивимося на речі. Об'єктивно. Без усіляких оцих нюансів. Да? Безвіз. З економічної точки зору. Задля того, щоб туди поїхати, гроші треба мати? Ні, це так, це риторичне запитання. Гроші в якому еквіваленті, якщо в Європу? Звичайно, євро, правда? Безумовно. Тобто не з гривнями люди туди їдуть. Ні. Вони тут гривні купують євро, і ці євро, тобто наші гривні, але перетворені на євро, везуть туди. Тобто гроші вони беруть наші і залишають їх там. Не звідти сюди, а звідси туди. Ну, якщо говорити про те, що це добре, ну, тоді бачите, я чогось не розумію. Прошу, будь ласка. Якщо ми говоримо про безвіз, як про один із основних здобутків влади, яка ще там найближчих півгодини буде чинна, угу. Питання в тому, що все ж таки це більше, скажімо, стосується якихось зовнішніх зносин, і не більше того. Це, скоріше, якісь там, не знаю, 0,5% від того, що було потрібно зробити для країни. Пане Ігорю, ви якщо хотіли раніше поїхати за кордон, ви могли собі візу? У мене була ця змога, 30 євро плачу за візу. Аналогічно. 30 євро, і я поїхав абсолютно, аби були гроші. Тому, насправді, безвіз, він мав все ж таки іншу сторону медалі. Аби були гроші, да? От, так, аби були мали гроші. Да. Безвіз, він, насправді, посприяв тому, що з України виїхало, там, за різними оцінками, від 8 до 12, і хтось каже, до 15 мільйонів людей. Хоча він не передбачав працевлаштування, правда? Але да. Бесіди можна було проводити, виїхавши. А потім роботодавець абсолютно. Якимось чином запрошує, туди їдеш просто і влаштовуєшся в будь-якому випадку абсолютно. На роботу. Просто. Легально, нелегально, то така вже справа, правда? Прошу. Просто, насправді, якби дійсно це був не просто безвіз туристичний, а це був дозвіл на роботу офіційний, угу. І була б домовленість, як, наприклад, в тих самих поляків з Євросоюзом, угу. Про те, що податки поляка сплачуються в Польщі, а не угу. В Європі, якби українці платили податки тут, то ми б не бачили тої дурості, яка виникає там на рівні Мінсоцполітики, коли мегагеніальний пан Рева хоче в когось щось забрати, так. В когось щось позбавити. Тоді б це було добре. Просто питання в тому, що я не пристаю це казати, просто професійна деградація наших державних чиновників за останні там декілька років вона набула якихось страшних варіантів. Чому? Тому що насправді у владі за рідким випадком були відсутні люди, які були здатні стратегічно мислити. Мислити на 3, 4, 5, 20 років вперед. Тобто фактично вони жили ситуацією тут і сьогодні. Ситуація вирішилась, кредит взяли, можна вздохнути спокійно. А те, що ці кредити, ці зобов'язання лягають на плечі всіх нас, як українців, і ми все більше і більше винні світу. Ну, про це мало хто думав. Пан Андрій, знаєте, який от останні півроку в мене, як в журналіста, да, от такий був внутрішній конфлікт, психологічний, якщо хочете. Я бачив одну ситуацію, де все просто було лакшері. І чув дзвінки на цьому телеканалі, на якому я маю честь працювати. Як прожити на 1600 гривень на місяць пенсії? Як прожити на 1800? Я от після передач виходив і думаю, розумієте, от дві реальності, якщо хочете. Але вся справа в тому, що оце реальність. От людина отримує 1600 гривень і думає, як? А я їй відповідаю відверто, ніяк! Бо я уявити собі не можу, як можна на місяць прожити. Це харчування, лікування, якийсь же ж одяг, очевидно. Я вже про відпочинок взагалі мовчу. Ну, так треба ж було якось думати, що люди і такі є, правда? Владі мається на увазі. Не було би 25%? Можливо. Прошу, будь ласка. Ну, бачите, ви піднімаєте. Ми знову повертаємося в причині там, яка проявилася в результатах голосування, да? До економіки, до знову, рівня да. Життя. Тому, але тим не менше, чомусь чимала кількість лакшері ефірів присвячена саме виключно політичним чи геополітичним питанням. Відносини Росії, Україна, Росія, світ і так далі. Україна і світ, Америка нас підтримує, не підтримує. А про внутрішню ситуацію ми не говоримо. От коли в нас відбувається година запитань до уряду щоп'ятниці, і розповідають про те, що треба підняти зарплати, треба підняти. Це архаїзм ще пробачений комуністичної держави. Коли ми говоримо про те, що уряд може вплинути на приватний сектор в частині підняття зарплат. Але от я вам скажу, коли в парламенті вже на четвертий рік виходить депутат, лідер фракції, є там різні лідери фракції, і починають говорити, ми повинні все зробити, ми маємо заакцентувати увагу, ми маємо тут повинні руку на пульсі тримати. В мене на четвертий рік виникає запитання як виборця, як громадянина. Що ж ви не робите? До цього часу що ви робите? В мене виникало до них усіх одне єдине питання. Угу. Ви розповідаєте про мінімальну зарплату, а установлюєте на рівні бюджету, ви ж голосуєте більшістю, 226 голосів, на рівні бюджету прожитковий мінімум 1000
800 гривень. Так, на секундочку. А це яким чином співвідноситься з реальним рівнем прожиткового мінімуму? Близько 3000. Ви встановили просто цифру, до якої прив'язали всі соціальні виплати. І хизуєтесь тим, що середня зарплата в країні зросла. Стоп, так у вас пенсіонери, пільгові категорії громадян, всі прив'язані до прожиткового мінімуму, який в половину менший, ніж повинен бути. І як наслідок, чим ви хизуєтесь? З однієї сторони, лакшері, ми от все росте, і економіка на 2% росте. Да ну дурниця це все, економіка на 2% росте, тому що ви не дивитесь за рахунок чого. Шановні, в нас тут кожної хвилини може вже, знаєте, на трансляцію ми перейти, бо президент обраний, він же ж має приїхати до Верховної Ради, зайти, а далі вже там церемонія інаугурації. Тому тут щохвилини можемо перерватися. Давайте поговоримо навіть не про те, що є. Ми обговорили те, що було, вже тут обговорювали, те вже було, да? Що буде? От, знову ж таки, економіка. Це не прерогатива президента як така. Але точно будуть, всі будуть, да, покладати на команду нового президента саме якісь економічні, да, прориви. Ну, які це можуть бути прориви? Пане Сергію, який бік, прошу? Ви знаєте, я не погоджуюсь з вами, що економіка – це не питання президента. Чому? Тому що на сьогоднішній день, а як, наприклад, те саме енергозабезпечення, угу, а так і розвиток економіки України – це питання безпеки. Так. Тому що якщо не буде сильної економіки, не буде країни взагалі. Угу. Тому насправді це питання національних інтересів, угу, і це питання саме національної безпеки. Тому президент має мати безпосередній вплив на формування команди, яка буде займатися саме економічними питаннями. Угу. Це мають бути все ж таки фахівці, які не тільки знають, а ще й вміють і хочуть це дійсно зробити. Не просто нагріти в черговий раз руки на бюджеті, а все ж таки можуть зробити дійсно ці зміни, які призведуть до покращення. А покращення воно тільки в одному. Прожитковий мінімум має бути збільшений не просто на папері в бюджеті в Кабінеті міністрів, а реальний. Реальний. І грошей в наших гаманцях має бути більше. А для цього треба навчитися заробляти. Заробляти. А не дайте позичати. Наша колега Вікторія Кисельова зараз перебуває у Маріїнському парку біля Верховної Ради України. Вікторія, тобі слово, прошу, будь ласка, розповідай всі деталі, що там бачиш, який настрій. Отже, прошу, будь ласка. Так, добрий день, студія. Дійсно, зараз ми перебуваємо біля Верховної Ради. Хочу сказати, чим ближче до 10 годин, тим більше людей і масовіше вони починають сходитися саме до Верховної Ради. Всі хочуть побачити президента Володимира Зеленського. Приїхали сюди люди не тільки з Києва, а з різних міст України. Ми з ними спілкувалися, налаштовані дуже позитивно, розраховуючи, президент все-таки виділив їм кілька хвилин і поспілкується хоч трішки. Також бачимо, що біля Маріїнського палацу кілька хвилин тому от уже закінчилась, напевне, репетиція українських військових. Вони готуються зустрічати головнокомандувача. Також бачу, що дуже посилена охорона, дуже багато охорони. Зараз уже наразі трішки заметушилися всі. Напевне, що вже зовсім скоро сюди все-таки прийде Володимир Зеленський. Його тут дуже і дуже чекають. Ми надіємося, що спіймаємо найгарніші кадри. Тож залишайтеся з нами і дивіться нас. Дякую, Вікторія, за інформацію. Ну, ремарочка, тут все-таки прийде. Він то точно туди прийде, бо без інаугурації, без цієї церемонії він не буде де-юре легітимним президентом України. Дякуємо дуже за включення, за деталі, шановні. Ми ж продовжуємо. Дочасний розпуск парламенту. Наскільки це вірогідно, пан Андрію? Хороше питання. Дві сторони цього питання. Юридична і суспільно-політична. Угу. З юридичної точки зору це маловірогідно, угу, скоріш за все, неможливо. Угу. Можна довго розповідати про механізм, я не думаю, що він настільки цікавий. Суть зводиться до того, що юридичний факт відсутності коаліції у нас був встановлений в п'ятницю. І ретроспективні речі, так само як оці фейкові проекти указів, вони посилаються на те, що ми припускаємо. Припускаємо – це суб'єктивна точка зору. Так. А об'єктивна – це те, на що можна посилатись. Угу. Розумієте, не може президент собі дозволити послатись на мою точку зору. Ну, от, сказати, там от Вігірінський сказав, що вроді з 16-го року нема коаліції. От від цього й дати мали сформувати. Я думаю, таких, як і Вігірінський, які йому може це сказати, їх легіон. Ну, скажімо, на Богдана пішли, це заради Бога. Коли... Але це невірно. Так, так. Повинна бути об'єктивна реальність. Коли тому її ці немає. Фракції вийшли з коаліції відомі нам, то да. Народний фронт і БПП там 215. Все ж таки, ну 215 було. 215. А ситуативне голосування – це вже інша ситуація. Я згоден з вами. Так. Тут
Але це так, історія юридична. Аспект, от, да. Юридичний ми розуміємо, так. А суспільно-політично, допустимо, випливає у нас навіть не з, ну, до певної міри, з рейтингу і кількості голосів, які отримав Зеленський під час другого туру, і всього того, що ми бачили після другого туру. Відтягування інавгурації, власне кажу, кадрові рішення за останній тиждень, які переформатували систему органів державного управління. Плюс вихід Народного фронту з коаліції, да, як теж запобіжник на 30 днів від розпуску парламенту. Це всі ті речі, які можна подати суспільству з фразою про те, що ви, обираючи мене, просили змін. Я розумію, що до певної міри... Так, так, може юридична указ, чистота тут, да, не дуже, цей, да? Цей але... указ не буде зовсім зрозуміло, чистим. Зрозуміло, зрозуміло. І далі ще інша сторона. В цьому питанні у пана Зеленського на сьогодні є лише один союзник, який так само зацікавлений, в парламенті мається на увазі, який так само зацікавлений у дострокових виборах. І якщо ми навіть складемо їх рейтинги, пана Зеленського в першому турі 30% так, і пана Бойка там 14%, так, то виходить плюс-мінус, ну, що да, вони... плюс-мінус. Близькі так, до більшості. Так, пан Андрій, зараз можемо в будь-якої хвилини перерватися. Пан Ігорю, значить, залиште готель і розрахуйте за міні-бар. Наскільки оце розрахування за міні-бар? Ну, ви ж розумієте, я до чого, да? І пан Зеленський вкладав не просто ж буквально, да, розрахуйтесь. Оце от як це буде виглядати? А розрахуватися за міні-бар, очевидно, декому все ж таки доведеться, як би не хотілося. Прошу, будь ласка. Ну, насправді це потрібно зробити. Чому? Тому що ми пам'ятаємо фразу іншого колишнього президента Віктора Андрійовича Ющенка, коли він приїхав на схід України, казав, що бандити мають сидіти в тюрмах. Так? Якщо переформатувати цю фразу, ми чітко розуміємо, що напередодні виборів було виявлено достатньо багато тих фактів, які потребують детального розслідування. А впевнений абсолютно, що повернення пана Портнова теж не випадковість. Абсолютно. Не випадковість, ви праві. А його заяви, вони теж продумані і впевнений абсолютно, вони мають під собою певне підґрунтя. Тому насправді ми будемо бачити дійсно найближчим часом після затвердження нового генерального прокурора, затвердження нових керівників силових відомств, ми будемо бачити певні інциденти з затриманням тих чи інших людей. Саме головне. От повністю погоджуюсь з паном Андрієм в тому, щоб ми не захопилися, ще там чергова влада не захопилася цим процесом. Тому що насправді людей більше цікавить економіка. Тому що якщо в тебе в кишені багато грошей, твоя сім'я забезпечена, в тебе є чим заплатити за комуналку, і ти почуваєш себе нормально абсолютно, то так можна дивитися телевізор, цікаво дивитися, там одного затримали, другого і так далі. А коли йдуть затримання, а ти стаєш біднішим, біднішим і біднішим, і в тебе постає питання виїжджати з цієї країни, чи животіти тут за останні кошти, ну, тоді це питання риторичне. Пане Ігорі, от ідуть затримання, ти стаєш біднішим, біднішим, я не думаю. З огляду на те, кого затримувати і на якому рівні, то люди, очевидно, не будуть біднішими. Бо якщо затримувати, то, очевидно, рильце, як кажуть, всієї людини, то може бути, як кажуть, в пушку. Ну, але питання, куди ці гроші підуть від цих звернень? Да, от найголовніше. Я, з вашого дозволу, лише продовжив думку. Да, є ж не теорія, обґрунтування абсолютні, які взаємопов'язують політичний вибір громадянина з його майновим становищем. І от коли ми, пам'ятаєте, була від одного із кандидатів риторика, що не голосуйте емоціями, не голосуйте по приколу там, і так далі. Да? Це від чого? Від того, що кандидати взивали до емоцій, і люди були схильні на підставі цих емоцій робити вибір. Середній клас. Клас забезпечений, той, який має час подумати і опрацювати інформацію, так як говорить пан Ігор, да, включити, співставити, скласти. Це можливість випливає із того, що його думки не забиті тим, як прожити, як іммігрувати. Ну, так. І тому, коли ми з вами знову ж таки говоримо, якщо про розумний і свідомий вибір, то в Україні потрібен середній клас. Цей середній клас забезпечується виключно, в тому числі, майновими і економічними, і правовими гарантіями безпеки людини. А як людина наслідок може ходити в якісь музеї, культура, там, да, дозвілля якесь зорганізовувати? Якщо правильно, пан Андрій, ви говорите, в неї головна думка – як прожити. Про що тоді ми будемо говорити? Про який розвиток суспільства, правда? Ну, абсолютно. Якщо ми забуваємо про культуру, якщо ми забуваємо про музику, якщо ми забуваємо про образотворчі мистецтво, про розвиток наших дітей, які теж потребують розвитку, не тільки в школу відправили. Вони мають йти якісь гуртки, вони мають в секції спортивні ходити. Ми маємо водити їх в музей, як, наприклад, я роблю завжди зі своєю дочкою. Питання просто в іншому, що дійсно для цього мають бути кошти. Абсолютно. Але знову ж таки, давайте подивимось, чи була там і та влада, яка ще там поки
поки що чинна на сьогоднішній день, зацікавлена в цьому розвитку. Вона навпаки була зацікавлена, щоб активну частину населення виштовхнути з країни. І вона була не зацікавлена для того, щоб повертати цю активну частину населення в країну. Знову ж таки, ми не знаємо, скільки людей взагалі в країні залишилось. Це ви праві. Це тому... Кажуть, і 35 мільйонів, кажуть, 32. І до 25 навіть. О, навіть отак уже. Навіть до 25. Да? Ну, там просто є різні розрахунки по електроенергії. Ми називаємо, бачите, 42, тому що ще нам ніхто, ну, як з коаліцією, да. Ну, є ніби що... вона була, тому що ніхто нам не довів протилежне. Ну, є ви ж ми розуміли, що її не було, правда? Ну, але, як кажуть, є брехня, велика брехня, ну, є статистика Держстату України. Ну, да. А насправді, саме тому, дійсно, завданням нової влади є те, створити в Україні ті умови, коли ці люди, які виїхали за кордон, заробили певних коштів, побачили інше життя, вже дивляться на нього з точки зору своєї власної, от їх потрібно сюди повернути. А ці кошти, які вони заробили, потрібно позбавити оподаткування. Ці кошти вони мають вільно вкладати в бізнес, на 5 років створити якісь певні там льготні умови. І тоді ми будемо розвиватися. Не ходити по світу з простягнутою рукою. Дайте, всередину країни потрібно дивитися. Всередині країни теж є гроші. Вони нелегалізовані. Тобто до питання нульової декларації і на рівні великого бізнесу, і на рівні кожного з нас ми маємо прийти. Чому, пане Андрію, на вашу думку, дають, ну, я розумію, чому, але оці 100 днів, про які говорять всі, що давайте не сіпати зайвий раз, да, і не розкачувати там, да, човна, давайте йому дамо 100 днів, а потім ми побачимо. Все ж таки 100 днів, на вашу думку, це достатньо, це мало, це багато, це адекватно. Все залежить від того, чого ви хочете побачити. Як на мене, от формалізація цієї історії 100 днів – це просто нав'язана думка. От я для себе розумію, що в умовах, коли немає коаліції в парламенті, будь-який документ, який потрібно буде проголосувати як законопроект, ну, його не буде протягом 6 місяців. Ну, да. А 6 місяців – це вже 200 днів, ну, як мінімум. Отже, тоді в опонентів виникає можливість сказати, ви бачите? Він не може комунікувати з парламентом, він не може досягати своїх цілей. Чому вони так тримаються, як воша за кожуха в тому парламенті? Ну, навіть до вчасних виборів там не так багато залишилося, але ви абсолютно праві. Приходить президент, в нього є певне завдання, да, він прийшов його виконувати. Він для себе стратегію, яку вже змалював, в будь-якому випадку. У нас парламентсько-президентська форма, тобто без парламенту нічого ж провести не вдасться. Ну, указами він же ж не проведе те, що треба законами проводити. А закони – це парламент. Бачите, напевно, все ж таки, скажімо, логіка цього парламенту і тих людей, які є керівниками цього парламенту, явними чи неявними, так. Вона полягає в тому, щоб дійсно максимально за цей час, там, 100 днів, 150, нівелювати посаду президента, підвищити роль парламенту і зробити таким чином, щоб ця влада, яка втрачає свої повноваження сьогодні, зайшла в парламент в більшості, очолила його і взагалі перетворила президента в такого святкового генерала. Але я насправді хочу просто нашому парламенту нагадати одну просту істину українську. Якщо не наївся, то вже й не належишся. Ну, тому насправді потрібно позбавляти їхніх повноважень, а президенту можуть тільки порадити одне. Є притча про авгієві конюшні. От їх треба просто взяти за цією притчою, вимити як те сміття, яке там накопилося за ці роки. І дійсно в парламент мають прийти люди, які гідні цього звання. Тому що настільки нівельованого статусу, як статус депутата України на сьогоднішній день, я за там 20 років не пам'ятаю. Ну, дивіться, яка ситуація. 73%. Це ж, дивіться, про якусь таку стратегію, да, більш-менш окреслену, ну, не чули ми, давайте відверто скажемо. Команда, ну, десь якісь образи там вимальовувалися, але так, щоб зрозуміти, хто там може бути дійсно там міністром закордонних справ, там міністром оборони, генпрокурором, головою служби зовнішньої розвідки. Це ж наскільки треба було дістати людей, щоб люди подивилися на ситуацію, проголосували фактично за невідомість, да, 73%. А потім хтось буде в парламенті розповідати, коли вони на Погоджувальній раді там, ну, там ми, переми. От вам оцінку народ дав. Ну, значить, як би ви там не пижились, як кажуть, народ то вам оцінку дав, значить, ви щось не так робили для народу. Ну, логічно ж, правда? Вірно, пане Сергій. І далі ми з вами приходимо до того, що, в принципі, результати голосування мали стати сигналом до зміни поведінки тих, хто на сьогодні формував коаліцію. Вона не змінилась після першого туру. Я, от коли відбувся цей вихід Народного фронту з фракції, я написав, що це найбільш безвідповідальний крок, який взагалі могли ще собі допустити ці... Ну, це так. Ці панове, називаємо їх так. Чому?
Мова ж не лише в тому, що ви протистоїте Зеленському. Угу. Да? Ви ж ціннісна структура. Угу. Ви б прописували коаліцію, яка там європейських демократичних цінностей і так далі. У вас є ви політичний клас, який брав зобов'язання перед Європою. Да? Який брав зобов'язання перед світом, перед МВФ, в тому числі фінансового характеру. Mm-hmm. І для того, щоб зараз країна завершила цей рік в умовній економічній стабільності, хоча б в частині курсу і погашення боргів, у вас є ще купа законодавчої роботи. Та все правильно, яку ви, та ж коаліція, яку ви була завдяки... прописана, ті всі пункти, які правильно. Були. Хто це... знає, що виконано, не виконано. Таке враження, знаєте, прописали, красиво все звучало, все це ясно. Де? Де воно та все? Так, всі річ. Повиходили, дві фракції залишилося, 215 голосів у сукупності. Де той документ? Тому кому річ. Він потрібен? І люди з суцільним пафосом з трибуни заявляють, ми виконували, ми забезпечили виконання своїх цін. Так а чого ж ви виходите? Ви виконали всі завдання? Ні, у вас є ще півроку. Допрацюйте їх. Працюйте, понесіть це, відповідальність за те, за ту відповідальність, яку ви брали на себе, коли вас народ обирав. А так ви виключно спрацювали ситуативно для чого? Щоб зберегти собі 6 місяців безвладдя. Уряд відставку відправити не можна. Да. Уряд новий сформувати не можна. От ви говорите про призначення генерального прокурора, голови СБУ чи голови Нацбанку. Ну, Нацбанк там взагалі строковий, ну, так само, як і генеральний прокурор. Але допустимо, так, ну, і слідуючи прикладу пана Демчини, пан Грицак подає у відставку. Ну, здавалося б, логічно. Тому що вся вертикаль... Ну, здавалося б, логічно, вся вертикаль силових органів, починаючи з голови Ради нацбезпеки і оборони, головнокомандуючого, а Служба безпеки так чи інакше також є системним органом в частині забезпечення безпеки, повинні подали відставку і повинні подати відставку. Дайте можливість президентові сформувати цей орган з його баченням. Тепер скажуть, приходьте, домовляйтеся за кандидатуру. Пане Ігорю, оцей парад нагород, там Героїв України, там надзвичайний повноважений посол, оце от до чого було зроблено президентом, який відходить? Це було зроблено для того, щоб, знаєте, якийсь зробити заділ певний на осінній період. Я ж вам щось дав. Будь ласка, підтримайте мене кожен на своєму рівні. Але я вже сьогодні зранку сказав, 6 ранку на іншому телеканалі, що насправді це така, ну, я вважаю, це особисто моя думка, медвежа послуга для цих людей. Тому що насправді не мудрствує лукаво, цей весь список можна спокійно брати і по кожній цій людині робити як мінімум службове розслідування. А до чого призведе це службове розслідування? Це вже питання до Генеральної прокуратури і той, хто її очолить. Тому насправді дійсно, ну, ці всі нагороди, якби люди дійсно відповідали ним, а їх можна було зробити 2 роки назад, 3 роки, там, чи рік, чи хоча б півроку назад. Ми це бачимо так, такий широкий жест, всіх нагородити, всіх чимось там задовільнити, задобрити. А насправді, я все-таки вважаю, що влада має бути відповідальна. Влада має думати, перш за все, про національні інтереси України, саме національні інтереси України. Вона має думати про національну безпеку так. В кожному з напрямків національної безпеки. Але саме головне, про що забула влада давним-давно, і навіть не ця, а вже там років 15 як мінімум, що головним інтересом має бути інтереси кожної людини. І коли ми формуємо бюджет України, коли ми формуємо взагалі в цілком політику розвитку держави, інтереси кожного з нас, як громадян, мають бути в голові пане Андрію, ну я розумію, запитання таке напівфілософське, напівриторичне, але от чому влада, я не беру там влада, яка відходить, а взагалі влада, дуже б хотілося, щоб ця нова влада якось по-іншому подивилася на ситуацію, чому влада взагалі так не любить простого українця? От не любить. Книжок а чому молодий. Не любить? А тому що плює просто. От людиноцентризму ж немає абсолютно. Книжок мало читають. Книжок мало читають. Насправді. Тому що не до кінця розуміють те, що Україна вже повинна не стільки капіталізм у себе будувати. Угу. Бо ми приймаємо неоліберальні ідеї, які нам нав'язує Захід, да? Відкриті ринки і так далі, і так далі. Але в тому числі не розуміємо того, що соціальна, така мережевий соціум, да? Комунікаційний соціум, той, який ми бачимо, розвивається без зв'язку з державою. Тобто спілкування людей в світі відбувається вже з допомогою програмних продуктів. Да? І люди хочуть, щоб їх чули, хочуть, щоб їх відчували. І як наслідок, без прив'язки до держави, якщо цього не відбувається, вони можуть породити соціальний рух уже зовсім живий. Абсолютно вірно. І коли пане, так, цього не розуміють... Зараз будемо перерватися скоро. Пане Ігорю, команді Зеленського йому особисто вдасться, як на вашу думку, зламати олігархічну систему? Тільки в тому випадку, якщо команда буде формуватись з професіоналів.
не з сестер, не з братів, не з родичів, не з близьких друзів, а все ж таки тих людей, які профі в кожному секторі економіки. Якщо я, наприклад, розуміюсь на внутрішній торгівлі, на економіці, то я цим маю займатися. Якщо ви розумієтесь на журналістиці, то це ваше. Я не розкажу вам, як працювати, ви не розкажете мені, як працювати. Відповідно, якщо люди будуть займатися своєю роботою, будуть знати, вміти, хотіти, це така стандартна формула, яку можна підлаштувати під будь-який випадок. Оця теза «нові обличчя». Це які обличчя нові? Знаєте, я би волів би старого б, можливо, мати, аби тільки б кішка, яка ж була ближчей, розумієте? Насправді, не пан Данилюк, не пан Абрамавич, ні там багато хто, вони не є новими обличчями. В пана Данилюка взагалі довга історія, починаючи від співпраці з партією регіонів. Тому насправді, ви знаєте, нові обличчя – це мають бути люди, які дійсно молоді, енергійні, але, знову ж таки, з іншої сторони, мають бути ті, хто знають, як це робити. Які, наприклад, до 13-го року були при владі, які чітко розуміють, як працює Мінекономіки, Мінфін, МінАПК і так далі. Не просто прийти «я хочу», позавішувати картинами міністерські кабінети і виставляти там гарні Я ж кажу, да, міністр, він же ж вибудовує стратегію, а все роблять заступники, перші заступники. Міністр має приходити з командою. Якщо міністр приходить від прем'єр-міністра з наради, а там вже нікого немає, бо вже 6-та година, цигель-цигель, вони вже розбіглися. Так. Про яку роботу можна йти? Ні, поки міністр на роботі, заступники міністрів, поки заступники міністрів, директори департаментів і так далі. Ну я просто так сталося, що маю досвід великий роботи і в бізнесі, і на державній службі. Тому насправді розумію, що молоді нові обличчя – це мають ті, хто хочуть, ті, хто близькі по духу до президента, до його команди, а профі, ті, які знають, як працює кожне міністерство, це має бути інше. І от тоді, коли буде цей симбіоз молодості, бажання та розуму і вміння, от тоді ми отримуємо гарну перспективу. Дивіться, пан Андрій, такий делікатний момент. Президент або міністри, або взагалі влада, вони мають бути заможними людьми? Ну, вони мають бути однозначно не бідними людьми. Не бідними. Я до чого веду? От давайте нинішній уряд подивимося. Там є просто вкрай заможні люди, да? Да. Яким взагалі можна не працювати і взагалі в житті нічого не робити, там деякі міністри. Але ж от якраз від цих міністрів то результату якось малувато, м'яко кажучи. Ну, звісно, питання. Кажуть, що якщо людина заможна, вона не буде красти. А деякі от колишні навіть очільники столиці мені на радіо, де я працював свого часу, говорили... Ну, каже, я ж веду мільйонерів, да, які не будуть красти, а не врахував, що мільйонери захотіли стати мільярдерами. Я не вважаю, що є загальне правило. Знаєте, от багата людина, вона не буде красти. Ну, як показує практика, крадуть. Крадуть. Чи заможні всі, допустимо, представники політикуму в Європейському Союзі чи в Сполучених Штатах? Вони бідні, скажімо. Вони не так? бідні. Так. Чи заробляють вони, ну, скажімо так, використовуючи свої службові повноваження? Так, да, вони заробляють. Але вони заробляють в майбутньому. Тобто в майбутньому вони стають там членами наглядових рад якихось компаній. А в майбутньому вони, уже не будучи представниками держави, да, не будучи лобістами тих чи інших інтересів, вони мають можливість і заробити, і використати. Все одно вони якби шлейф оцей але тягнуться. Вони ніколи... Ви, наприклад, да. Очевидно, Герхарда Шредера маєте на увазі, в тому числі, правда? Да. Ну, але вони не роблять це настільки відверто і настільки цинічно, як роблять наші. Наші, котрі за деклараціями деякі убогі, а потім за кордоном катаються на ламборгіні. Найулюбленіша моя тема, чому? Бо вона бюджету стосується. Вони ж не заробляють на державній службі да, гроші бізнесом своїм. Чому найулюбленіша? Тому що я коли от подивився, якось дуже так дивно, знаєте, коли от приходять ваші колеги-економісти сюди і відкривають мені, в тому числі, очі нашим глядачам на ті моменти, які в декого зарплати, то тут тільки можна, знаєте, стояти і мовчати, як кажуть. Да, об этом приходилось молчать. Колись мексиканський такий був відомий серіал. Розрив між отими пенсіями, які тут звучать, і тими зарплатами, це навіть не розрив. Це взагалі слів немає. Це от як так може бути? Погодьтесь, а? Ну, бачите, вже це слово звучало в цій студії. Це цинізм. Це просто цинізм по відношенню до людей, до народу України. Тому що насправді, ви знаєте, якщо ми вже кажемо про те, що мають бути, скажімо, бізнес-технології в системі державного управління, хоча я з цим абсолютно не погоджусь, то давайте тоді дійсно казати про те, що має бути нормальна, гарна заробітна плата, яка дозволяє жити тобі і твоїй сім'ї, а все інше, вибачте, це KPI. Це бонуси в кінці періоду. Але, знову ж таки, не можна людину наймати, наприклад, міністром економіки, казати, от тобі KPI, твій особистий
Чому? Тому що він пов'язаний з міністром фінансів, він пов'язаний з системою влади в цілому. Абсолютно. Тому насправді ці всі речі мають бути продумані. Чому я не погоджуюсь, що тільки бізнесмени або взагалі бізнесмени можуть змінити життя в країні? Тому що, знаєте, це було десь 4-5 років назад, ця вся тенденція, якщо ти маєш MBA, ти можеш претендувати на там, високу посаду в державній службі. Угу. Більше дурниць я взагалі в житті не чув. Чому? Тому що, наприклад, подивитись в Європі, в тій самій Америці, на яку ми так достатньо споглядаємо, є MPA, Public Administration. Тобто людей вчать, як керувати державою. Чому? Тому що завдання бізнесу – гроші тут і сьогодні. А завдання держави – це соціальна, перш за все, функція. Це як твої найбідніші там, верстви населення, ти їх забезпечиш. Тобто найбідніші верстви населення, бюджетники, пацієнти – це що? Це активи? Ні, це пасиви у нас на сьогоднішній день. Тому ми бачимо, що від них позбавляються, придумують дурні абсолютно пенсійні реформи, соціальні реформи. Тобто насправді мають бути люди з стратегічним баченням. І знову ж таки, новій владі єдине, чого ми можемо побажати. Потрібні довгі результати. Вибачте, бачення, але коли потрапляє до парламенту людина, яка вчора взагалі безробітним в нього, ну, в нього трудової книжки. Ну, є такі і конституцію читає. 16 людей не мають вищої освіти серед народних депутатів. Не мають вищої освіти. Деякі середньою навіть не закінчена, да? Ну, народні депутати України, да? Державна таємниця, дипломатичні паспорти, наші, вибачте, представницькі функції виконують. Скажіть, будь ласка, ну я розумію, там, ти був там депутатом районної ради, потім, ну в Києві немає, ну десь там є, да? Потім ти депутат там міської ради, потім ти там закінчуєш Академію державного управління при президентові, ти розумієш, як воно це все вимальовується. Ірархія, і ти потім ідеш депутатом Верховної Ради, сідаєш, ти прекрасно розумієш, звідки, що, до чого. Людина не мала трудової книжки, не закінчена середня освіта, він, вибачте, сидить і для мене ухвалює закони. Це взагалі нормально? Хто ти такий? Тому насправді потрібно змінити виборче законодавство. Якщо ти не маєш як мінімум економічної, фінансової, чи юридичної, чи ще якоїсь вищої освіти профільної, яка дозволить тобі потім не просто сидіти, п'яту точку просиджувати, а працювати в профільному комітеті, ти не маєш права навіть подавати свої. Ні, почекайте, документи. Ми 5 років, от, шановні, там вчились, да? Хтось і не 5, хтось і по 10. Дві там в когось вищі освіти, хтось 3. Державні іспити, отак от вночі, отак о, да? Хтось політекономію 13 разів здавав. Виходили, що склали, диплом, все. Приходить якийсь, вибачте, да? І ухвалює закони для мене, в тому числі, щоб я за ними жив. Ну як пане, це я можу пояснити? Пане Сергій, ну всі ці критерії, про які ви говорите, районна рада, міська, обласна, це ж людина-реваншист за нашою уже нав'язаною ідеологією, да? Бо був при злочинному режимі. Хоча він, може, того злочинного режиму навіть не нюхав і не бачив, але він професіонал, тим не менше на нього накладене кліше. І в суспільної свідомості більше сподобається ось той, який без освіти, але гарний, да? Якому там 28 чи 27 років. Гарний це як гарний? Це красива мордашка, може бути десь там, ну, на фотографії, розумієте там. Так він вийшов добре, так це, він вийшов. Я то це недобре, розумію. Да? Я це найвищий законодавчий орган. Що значить гарний? Ну, це не тільки в законодавчих, це і виконавчих служб. Я просто парламент беру, да? Найвищий законодавчий орган. Що значить гарний? У нас там є комітет з питань гарних, да? Чи там з питань проблематики, вирішення там, проблем, там, як то виглядає. У нас є комітет. Ключове ж, пане Сергію. Економічної політики, бюджетний, там серйозні комітети. Роль парламенту – законотворчість. Да? Да. Творити закон, творити закони, да, за якими буде жити це суспільство. І от виборець, якщо він в голові відповідально пов'яже ці речі, тобто ця людина, яка, ну, пробачте мене, не володіє базовими знаннями, не володіє фаховими чи професійними знаннями, вона не може говорити про те, що вона стала успішною навіть в бізнесі, бо вона офіційно не працює. Ну, отже, він вже нехтував правилами життя, які встановлюється держава. І тим не менше віддає цій людині свій голос на виборах. Ну, слухайте, а що далеко ходити до Верховної Ради? Ну, окей, загубились серед списків, да? У нас серед кандидатів в президенти. У нас серед кандидатів в президенти були люди, де офіційно в біографії було написано, офіційно безробітні. Були. Окей, де я як офіційний безробітний, ну, допустимо. Візьмете 90 тисяч доларів на внесок, так? Хто мені от такому? А на кампанію потім, так? Ну, скажіть мені. Ну, так, що скажіть? Ну, так як ця людина, от ви дивитесь біографію, от вона вам каже, будемо жити справедливо, багато. Як я можу їй довіряти? Вона уже ігнорує сьогоднішню систему правових відносин. Унікає і не платить. Перше запитання, де ти взяв 90 тисяч доларів? Да. На внесок. Це нормальне запитання, погодьтесь. Друзі, чекайте, друзі підтримали. Да, позичив. А що ж тебе за сусід?
чому він тобі позичив? Значить, ти потім будеш відробляти в будь-якому випадку. Ну, ніхто в нашому світі, ніхто нікому просто так нічого не дає. Абсолютно. Саме тому потрібно дійсно міняти правила. Якщо, наприклад, ти претендуєш на посаду там директора з маркетингу, чи фінансового директора якоїсь компанії, ти маєш як мінімум мати там 10-15 років стажу, профільного свого. Практика ж якась має бути, досвід має бути, там якісь там курси підвищення кваліфікації, ще щось. А тут депутатом може бути, депутат – це представник народу. Ну, вибачте, там певні там козаки, вони представники народу. Вони прийшли не законодавчістю, законотворчістю займатися, не прийшли вирішувати питання, або бути кнопкодавами певних людей. Так, і ще такий момент, не можу, от зараз ми вже будемо, очевидно, переходити, бо бачите, вже картинки такі, скоро вже буде обраний президент приїздити, наближатися до парламенту, а далі вже ж буде трансляція самої інаугурації, церемонії. Але, от наплодили цих антикорупційних органів, що далі з ними буде? Їх потрібно ліквідувати. Абсолютно. Ну, як же, ви що? Ми тут бабахали мільярди. Півроку про антикорупційний суд. Я вже думав, як створиться. То все! Знаєте, то все! Насправді... Створили 35 суддів, зарплати там, вау! Пане Сергій, це нав'язана абсолютно нам логіка розвитку. Я жартую, я ж прекрасно це абсолютно нав'язана логіка подій. Чому? Тому що ми вже сьогодні говорили про глобальні інтереси, і ті країни, які є фінансово здатними на сьогоднішній день, от вони нам нав'язують певні ситуації і певні системи розвитку. Ми можемо так жити, щоб нам ніхто нічого не нав'язував. Я розумію, в цьому світі не можемо ми жити, якби в нас діамантів там алмази були, да? Чи нафти, щоб ми на ній от зараз з вами тут стояли, і от аж хитало отак, от, да? Що от підлога в нас на нафті, то ми, можливо, взагалі б отак. Я вам нагадаю про газопровод Броди-Москва, який свій час був. І таких речей в нас достатньо багато. Просто питання в іншому. Я ще раз кажу, ми маємо думати за національні інтереси України. Якщо національним інтересом України стануть недра, щоб вони все ж таки належали народу України, не олігархам, а народу України, для того, щоб повернути тих людей, які працюють за кордоном, знову ж таки, от якщо ми на цих питаннях зосередимось, на всередині країни. І, ну, має бути, знаєте, от ми маємо там займатися там експортом. Господи, люди, навчіться торгувати всередині країни. Розвиньте економіку країни, щоб гроші ходили між нами, щоб ми ставали багатшими, щоб ми ставали заможнішими. Ось про що потрібно говорити. В Європі 86% від малого середнього бізнесу йде до бюджету, прибутків. Середній бізнес малий, та там же ж площі рядом, як кажуть, да, куди не плюнеш. У нас таке враження, що поки щось відкриєш, так краще і не відкривати, да, якусь там чи фірмочку, чи щось. Бачите, чому в нас так? Ну, ми знову з вами повертаємося все до цих базових речей, з яких починали ефір. Де було прогавлено момент? Чому не приходять інвестиції? Тут дуже вірно ж сказано, давайте виробляти в країні. Ми говоримо про експорт, треба говорити про торгівлю. Це абсолютно різні речі. Абсолютно, абсолютно. Ну, вони не те, щоб зовсім різні, але це ж історія яка. Якщо наш товар промисловий не цікавий Європі, є Африка. Якщо ми говоримо про те, що наші трудові мігранти не повернуться, а вони не повернуться, скоріш за все, то нам потрібно, щоб до нас приїжджала робоча сила. Це нормальний світовий процес, коли відбувається заміщення робочої сили. Кожна людина шукає місце краще. І є люди, скоріш за все, які хочуть працювати, і для них Україна буде краще. Але вони повинні приїхати на що? На дохід вищий, ніж в їхній країні. Вони повинні приїхати на нове виробництво. Ну, дивіться, був я в Барселоні, да, в цей парк Гауді захожу, і стоїть людина, кролик такий, хлопець молодий, а ми ж українською, російською спілкуємося. Він: о, а ви звідки? Кажу, Київ. А я там з Дніпра, каже, вже 3,5 роки тут, каже, живу. Оцей кролик мені каже, і все ж оце, даєш, все нормально. Я, каже, живу, ну, а повертатися, каже, ну, дивіться, ну в тому ти річ. Повертатись він не буде. Розумієте, він каже, вийшов. Це вже відбулося. У мене тут один кролик мені дає. Ну, є ж аналітика, абсолютно. Коли говорять, що мало читають, це насправді правда. Тому що треба читати і розуміти, що коли людина вже поїхала, центр життєвих інтересів її дітей змістився, коли тебе по західному кордону оточують країни, які всіляко намагаються залучити твоїх студентів як працю, як працездатне населення потенційно, то далі ти задайся питання, як через 5-10 років хто буде розбудовувати економіку твоєї країни? І відповідь ти знаходиш в тому, що не народяться за 10 років, люди вже не будуть їм 18 років, да? Значить потрібно звідкись їх залучити. Під що? Під гарантії. Ну, гарантії які? Соціальні, пенсійні, податкові. І далі, як
коли ми повертаємося до бізнесу. Бізнес готовий сюди вкласти гроші, і сюди приїде робоча сила. Треба прозорі правила гри і гарантії. Правосуддя, верховенство права. Чого ми говоримо про те, що у нас значна частина економіки знаходиться в тіні? Ну, тому що в тіні простіше і зрозуміліше працювати. Бо ти розумієш, що завтра зміниться кон'юнктура в якомусь органі, і почнеться забіг на твій бізнес. Ну, там поняття, а треба правила. Пане Ігорю, а чому ж поняття простіше і зрозуміліше, ніж правила? Тому що поняття є, а правил немає? Ви знаєте, так, а хто має тоді прописати ці правила, хто їх має відпрацювати і явити? Прошу, будь ласка. Скоріше за все, бачите, як то кажуть, в брудній воді простіше рибку ловити. Тому насправді держава дуже часто не зацікавлена в тому, що з'являлись правила, а все ж таки, щоб ми працювали по тим часам перебудови, коли більше були все ж таки понятні. Давайте ми буквально подивимося на ситуацію. От брудна вода, да, там риби купа. Ну, уявімо, а як простіше? От чому так кажуть? Мені здавалося, коли вона прозора, ти бачиш цю рибу, і ти можеш як завгодно її там пришпилити, да? Бачите, а кажуть, то в брудній легше. Просто а чим легше? Коли чиста вода, потрібні правила чисті по відношенню до цієї риби. Електрошокером лупанули і виловили, скільки потрібно. І тому потрібно просто всім нагадати, що, як я дуже часто кажу, в держави є три основні функції. Це створення правил, чітких, зрозумілих, простих, які можна виконувати. Друге, це чітке відслідковування цих правил. Тобто, хто правила не виконує, тому б'ють по рукам. Це єдина функція держави. І третє, це дивитися на макроекономічному рівні, що відбувається в світі, щоб відстоювати свої національні. Пане Ігорі, ну ви як до економіста до вас запитання. Ну дійсно, ну Європа, там є квоти, ми їх вибираємо там за півтора місяці. Певні за продукти не відповідають якості. Ну давайте відверто скажемо, да? Певні просто, ну у нас надлишок, їм там взагалі це не потрібно. Чому нам якісь нові ринки не відпрацьовувати? Ту ж таки Африку, про що говорить пан Андрій. Ну що, мало країн, їх там 252, по-моєму, в світі. Так давайте, працюйте. А я розумію, так вугілля зі Штатів можна, да? А Латинську Америку не можна. А чому? А воно ж десь приблизно теж така ж відстань. Так давайте туди якось щось робіть. Ну я так це розумію. Ну не тільки вугілля, пан Коболєв вже і за газом вже фактично злітав. Вже за газом поїхав, да? А фактично пан Андрій відповів вже на ваше питання вже сьогодні. Чому? Тому що насправді потрібно книжки читати. Дайте мені два лимони на місяць, та я буду їздити тут до заходу. Він же ж не за власні гроші поїхав, а за державні. А бачите, так в этом же, як кажуть, сама фішка. Справа в тому, що ми маємо дійсно відстоювати національні інтереси України, а вони можуть бути де завгодно. Ми можемо дійсно дивитися на ринок Латинської Америки, ми можемо дивитися на ринок Африки, ми можемо дійсно на сьогоднішній день співпрацювати з Нігерією, а Нігерія плюс ті країни, які входять в Союз, це 450 мільйонів людей. І тому, якщо ми дійсно навчимося з ними працювати, по зрозумілим для них правилам, щоб правила були зрозумілі. Ми вже переходимо на трансляцію, дуже коротко, останнє. Ви все ж таки з оптимізмом дивитеся і на 100 днів, і після 100 днів. Дуже коротко. Я з оптимізмом дивлюсь на прийдешніх 2 роки. От 2 роки це буде показати. Пане Ігорю, ви? Оптимізм – це те, що потрібно нашій країні. Шановні друзі, я дякую вам за участь. І шановні друзі, це я звертаюся до глядачів. Ми переходимо на трансляцію інаугурації президента України. Дивимося.